Святого Миколаю. Інші лагодять санки, навантажують дари. Запрягають два шпаки, розсувають білі хмари. Всі ви, мабуть, зрозуміли, що це Святий Микола готується до зустрічі з нами. Жив колись давно на світі, десь у Азії. Роздавав дарунки дітям, той багатий один. Бідним дітям у потреби дарувати він любив. Аж Господь той, що на небі, Миколай полюбив. Став єпископом всезнаним, Миколай і чесно жив. Особливої уваги він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Відповів він, дуже хочу раз на рік на землю йти. Завітати в кожну хату, всіх вітати знову і знову. Бідним дітям дарувати подарунки за любов. Існують перекази про те, що Микола Чудотворець допомагає дітям добрим, незлосливим, незлим серцем. Кажуть, якщо в нього щось дуже попросити, воно неодмінно збудеться. А ще Микола допомагає морякам і мандрівникам у їхніх подорожах. Коли мандрівника на морі зустріне буря, наше море високий хвилин. Дякую.
зараз? Так! Пошлемо телеграму до раю. Не забудь про нас, святий Миколаю. Не забудьте про нас, янголятка. Вас прохають і хлопці, і дівчатка. Завжди ми були чемні та милі, і до школи охоче ходили. Шанували матусю і тата, та любила сестричку і брата. І складали долоньки маленькі, та молились до Божої неньки. Тож гостей ми чекаємо з неба? Так, чекаємо! А на згоди нам зовсім не треба. Ні, не треба! А давайте разом погукаємо святого Миколу такими словами. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо. Запам'ятали? Так! Запам'ятали, дітки? Так. Так, давайте разом повторюємо тоді. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо. О ні, святий Микола не чує. Треба голосніше. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо. І о чудо! Сідає санчата святий Микола в митрі, в теплих рукавицях. Ягнолятко, поганяй, щоб на землю не спізниться. Дівчатка! Здравствуйте! Здравствуйте, хлоп'ятка! Здравствуйте! Здравствуйте, матусі і люди всі! Здравствуйте! Сьогодні рік уже минув, як на землі я з вами був, як дітям я дари давав, до добрих діл всіх закликав. Сьогодні, власне, день наспів, довідатись, чи проросло добро у душах, а чи зло. Скажи, но, янголе, торік, що не на кращому прирік? У моєму протоколі запис є такий. Каже, усім дітям Миколай святий. Хто в цім році зробить добре діло? Хай мій праздник стане перед мною сміло. Чи це буде доня, чи слухняний син, чи трудівник, той дістане. Пишний, славний медівник! Так, медівник ми принесли, припишно в нас його спекли. На втіху гарним діточкам наказую, несіть його нам. Небесні слуги, закликаю вас, медівник припишний, приносіть до нас. Дякую за перегляд!
Годівник ми принесли. А де ж ті діти, яким його нам присудити? Вони всі зібрані і ждуть. Ну що ж, почнемо велику раду. Хай кожен скаже, чи зробив за рік якесь хороше діло, а ми це все розберемо і медівник найкращому дамо. Ой, ба! Що я чую? О, ще Миколаю, на раду засідаєте, а я про це не знаю. То рада, то ж велика справа, можна побегтися. І як же тут без мене можна обійтися? Та я ж цей діточок так уже пильную, що котрий жить зробить зло. І я все собі натую. А ще бувають ті, що брехати люблять, та при мені не збрешуть, всі слова погублять. Ну ти, Антипко, суй тобі, та дзюсь, за діточок своїх я й крихти не боюсь. Ну що ж, як рада, хай буде велика рада. Ти і Янголе, захисником нас будь. А чорт, що всьому злоє, а їх оскаржує, як знає. Правду вам сказати, отче Миколаю, спокусить на щось погане, більше я бажаю. Але втім, гаразд, виконує волю, і свою чортячу відіграє роль я. Скажіть мені, о діти милі, що ви в цьому році доброго зробили? То матусі помагає і в квартирі підмітає. Є серед вас такі? Так, є! А хто двійки повручає і батьків не поважає? Є. Зізнавайтеся, є серед вас такі? Немає! Скверно слови хто і б'ється, суне куди заманеться. Є такі? Ні, немає! Як ж це немає? Я ж так старанно всіх спокушала. Зізнавайся, може це ти? Не чіпляйся, ти, Антипку! Добра це дитина! Гарних справ не повна кожна днина! Скажи мені, дитино мила, що ти в цім році доброго зробила? Робила. Мамі помагала. Каже, мамі помагала, посуду вимала. Так. Молодець, тримай так далі! Можливо, хтось з діточок приготував для мене якогось віршика. Так, діти, а хто приготував? Виходьте до Миколая. Насіка, біжи. Давай, давай, і віршика розповідати. Повертайся, ой, мама відео. Отако, так. Так. Голос, мати. Червітками, хто обернеться Миколай, де постежимці. Зайде він у кожен дім з подаруночком своїм. Мені не треба подарунка, ось яка у мене думка. Я прошу, заради Бога, подаруй нам перемогу. Любий діду Миколай, ми скоріш планеті дай. Припини всі війни в світі, буду вдячна тобі, діти. Хто ще хоче віршика розповісти Миколаю? Миколаю, привіт! Гарний ти, прекрасний. Будемо разом. Захищай нас, він любить і дарунки дарить. Молодець. Молодець. Хто ще? Хто ще? Юра, ти ж готувався. І ти. Я радий, я не хочу подарунка. Я хочу, щоб не було війни, і була рада, що... Ой, так-так. Листок хвали моєї вартий, з любов'ю, що прийма нутро, творіть на радість всім добро. Святий Микола, всі ці діти, що є у нас на хвилі, не одне добро в цім році вже зробили. Тож нехай сьогодні всі вже спільно втіхомають, і тебе, отче, добре споминають. Тож прошу вас, отче, рішення таке покласти. Медівник хай буде всім по рівній щасті! Так, дитино Люба, добра твоя справа. Бо людей любити – то найкраща слава. Край цей медівник розділи рівненько, а ви, дітки, слухайте пильненько.
Чи добро, чи лихо, чи яка година, будьте між собою, як одна родина. Бо в нас єдина, славна Україна! Усім.